Новорічні свята плавно змінюються романтичними. Не за горами День закоханих і 8 березня. Підготовку до цих свят не можна відкладати на потім. Саме час привести в порядок посмішку. Вчасно відвідавши стоматолога, на свята можна сміливо дарувати собі і оточуючим красиві посмішки. У стоматологічній клініці «Гранд Дент» впевнені, що шлях до красивої посмішки складається з декількох послідовних кроків. Крок перший. Йдемо на професійну чистку зубів. Якщо ви займетеся цим питанням зараз, в свята ви будете впевнені в своїй посмішці. Яку чистку вибрати, підкаже ваш стоматолог. Паралельно пройдіть рентген-діагностику. Обговоріть зі стоматологом наявність захворювань в ротовій порожнині. І переходьте до наступного кроку. Крок другий. Художня реставрація та лікування. Не залишайте на потім виявлений карієс. У більшості випадків він нагадає про себе в самий непідходящий момент. Краще запишіться на його лікування. Дозвольте фахівцям клініки «Гранд Дент» обробити уражені карієсом зуби. Крок третій. Відбілювання зубів. Обов'язково порадьтеся з лікарем, яке відбілювання вам обрати. Домашнє або офісне – варіантів безліч. На сьогоднішній день в клініці «Гранд Дент» представлені всі види відбілювання. Навіть ставши популярне останнім часом – відбілювання холодним світлом. Дізнайтеся про переваги різних видів відбілювання і подальшому догляді за зубами, щоб довести колір зубів до ідеально білого. Крок четвертий. Відновіть втрачені зуби. При необхідності фахівці клініки «Гранд Дент» допоможуть вам вибрати підходящий варіант відновлення зруйнованих і втрачених зубів. Це можуть бути металокерамічні коронки або вініри. 2 тижнів достатньо для того, щоб зробити вашу посмішку голівудською. Навіть якщо вам буде рекомендована імплантація, ортопеди клініки шляхом тимчасового протезування відновлять втрачений зуб на декілька місяців до постійного покриття імпланту коронкою. Крок п'ятий. Приведіть на профілактичний огляд своїх батьків та дітей. Не дозволяйте зубному болю у близьких зіпсувати вам романтичне побачення або святкову вечерю. Я уверена, что никто не хочет оказаться в кресле стоматолога с зубной болью ни в будни, ни в праздничные дни. В этом вам помогут квалифицированные стоматологи клиники «Гранд Дент». Они сделают вашу улыбку яркой и привлекательной, и вы будете знать, что ваша улыбка лучше всех. Стоматологічна клініка «Гранд Дент». Ваша посмішка – наша турбота. Увидев их просто визуально внешне, я поняла, это наши люди. И так оно и случилось. Они замечательные ребята. Мы, конечно, не видели прогулку, как снимали вначале, мы всего этого не видели. Честно сказать, даже на свадьбе то, что происходило, мы тоже не видели. Потому что все это естественно и понятно, потому что родительские переживания, мы все время волновались. Мы даже не видели, что делали наши видеооператоры. Но когда мы получили свадебный фильм, это настолько было здорово, я не могла насмотреться и нарадоваться, что вот то, что мы пытались сделать красивый праздник нашим детям, эти ребята смогли настолько мастерски передать, здорово, красиво, бесподобно, и оставить нам такую память. Амулет видео – это качество, это бесподобно, это замечательные люди, это профессионалы с большой буквы, это ребята с большой буквы. Это замечательная пара, любящая, которая любит и дарит любовь людям. Очень довольны. Однозначно довольны. Однозначно, да. Мы очень благодарны родителям за то, что они настояли. Мы благодарны судьбе за то, что она нас свела с этими замечательными ребятами. И это видео посмотрено уже не один десяток раз. Как нами, родителями, так и, в принципе, нашими гостями. Те, кто присутствовал на свадьбе, и теми, кто не был. Профессионально, качественно, да, красиво. Да, это магия. Есть. Магия любви, которую мы получаем при просмотре. Огромное им спасибо. Діагностичний центр ЛДЦ «МІПС» є провідним в сфері високопольної магнітно-резонансної томографії в Одесі. Ми використовуємо безпечний, безболісний і найбільш інформативний метод неінвазивної діагностики, що дозволяє виявити патологію на ранній стадії. Поєднуючи якість, доступні ціни та високу інформативність результатів, ми виконуємо всі дослідження на найвищому рівні.
Наші переваги. Сучасний високопольний томограф. Режим роботи без обідньої перерви та вихідних. Доступні ціни і програми лояльності. Внутрішній і незалежний контроль якості результатів обстеження. Швидке отримання результатів. Діагностичний центр ЛДЦ МІПС. Швидко. Точно. Зручно. Квітня в гімназії номер 5 почався жваво. Напередодні свята Великдень в навчальному закладі вирішили провести благодійний ярмарок і зібрати гроші для колишнього учня гімназії Ілюші Трофимчука. Підлітку всього 16 років, але в 16-му році він захворів на саркому Юенга, рак хребта. З тих пір Ілля і його сім'я перебувають в постійному стані боротьби. Поїздки до Києва, лікування в Одеській обласній лікарні, хіміотерапії і встановлення титанових імплантів у хребет. Зараз Ілюша знаходиться в Анкарі, де проходить чергову хімію. Турецькі онкологи дають велику надію на одужання. Від щасливого майбутнього хлопчика відділяє лише значна сума, яку потрібно зібрати. Після окончання і після відновлення, після цієї хімії, тільки після цього можливо проведення операції по трансплантації костного мозку. Сама операція также будет, не без изменений, стоит 45 тысяч долларов. Этот счет выставлен, и именно на эту операцию происходит сбор средств. Сума на пересадку кісткового мозку непідйомна для батьків Ілюші. До того ж, вартість хімії в Туреччині обійшлася в 28 тисяч доларів. Сім'я хлопчика виплачує рахунки частинами. Регулярно на допомогу приходять шкільні ярмарки. Весь час, що Ілюша бореться за здоров'я, його підтримують в гімназії номер 5. Я могу сказать, что прошлогодняя ярмарка, это была самая большая сумма, ну вот такая же пасхальная, то там было чуть-чуть больше 90 тысяч за два дня мы собрали. Но были такие, даже не ярмарки, а такие акции, вот, например, прошлое это была монетки мы собирали, мы там собрали немного, чуть больше 2000, но это было настолько трогательно, когда дети приносили свои монетки, они разбивали копилки за три года, и это вот для них самое ценное. Дні перед Великоднем – саме великий час робити добрі справи. Як розповіли нам в гімназії, допомогти Ілюші хочуть абсолютно всі 32 класи учбового закладу. Навіть ті діти, які не були з ним знайомі. Ми стараємося для тебе, це все для тебе. І ми дуже сподіваємося, що ти виздоровіш і що все буде добре. Желаю тебе скорейшего выздоровления, мы это делаем все ради тебя. Ярмарка – это очень хорошо, потому что деньги нужны ему, он болеет, от этого страдает вся его семья, и я надеюсь, такого не будет, и это очень плохо, когда дети, вообще люди болеют такими страшными болезнями, и я надеюсь, мы сможем ему как-то помочь. Якби не хвороба, Ілюша Трофимчук мав би зараз закінчувати 11 клас. Хоча Ілля давно не з'являється в 5-й гімназії, однокласники і діти з паралелі не забувають його. Юнаки зворушливо переймаються станом хлопчика і намагаються підтримувати його, перш за все, морально. Привіт, Ілля. Ми тут всі дуже переживаємо за тебе, дуже чекаємо твого скорішого виздоровлення і сподіваємося, що ти в скорому часі присоединишся к нам, тому що ми все это все для тебя, и мы тебя на самом деле по-дружески очень поддерживаем и любим и ждем. Илья, я знаю, что мы раньше не общались довольно тесно, но я хочу сказать, что случившееся близко действительно каждому из нас, и поэтому сейчас приближается такой светлый праздник. Мы желаем тебе искренне здоровья, чтобы ты быстрее поправлялся, чтобы у тебя в жизни случилось то же самое, все светлое, все самое хорошее. Привет, Илья. Я надеюсь, что ты идешь на поправку. Мы действительно всей гимназии за тебя переживаем, за тебя болеем. Мы хотим, чтобы наконец-то твоя болезнь тебя миновала. Нам было приятно с тобой общаться. Мы надеемся, что мы с тобой увидимся и не раз вживую, с тобой пообщаемся, обнимемся, поздороваемся. Надеемся, что ты в скором времени посетишь нашу гимназию здоровым.
Ілюша дуже сильний хлопчик, і ті випробування, які випали на його долю, обов'язково повинні закінчитися одужанням. До того ж, поруч з ним борються і всіляка підтримують сотні небайдужих людей. Адже добро, яке зроблене спільними зусиллями, має найпотужніший ефект і найбільшу ціну – ціну життя дитини.